Усім привіт! Пропонуємо вам подивитися новий випуск програми «На висоті». Гарантуємо чудовий настрій та позитивні емоції від перегляду. А як же інакше? З нами не засумуєш! Починаємо! Сьогодні у програмі побуваємо на художньому майстер-класі та навчимося малювати тигра. Розповімо про нову захоплюючу експедицію скаутів Покровська. Познайомимося з таким танцювальним жанром, як шафу. Та на десерт дізнаємося про особливості домашніх тварин чиншил. Канікули – чудовий час для відпочинку та отримання нового досвіду. А чому новому ти навчилася за літо? Я навчилася плавати. А ти? А я навчилася грати в теніс. Це цікаво. А у наступному сюжеті ми розповімо про дітей, які літні канікули використовують для того, щоб навчитися малювати. Світобразотворчого мистецтва прекрасний та безмежний. Він приваблює людей і дає можливість втілити свої ідеї та розвинути фантазію. Сьогодні дуже популярними є художні майстер-класи, де усі бажаючі можуть отримати навички малювання у художників. На одному із таких занять ми нещодавно побували. Зараз, во-первых, літо і дітям потрібно розвиття, тому що зараз вони бігають по вулицям, нічим не займаються, телефони, гаджети. Лучше, щоб вони розвивалися, як культурно, так і фізично. Да. Вот. Мастер-клас у нас по живописі для дітей від 6 років. Опять же, повторюсь, рисувати будемо сьогодні тигра. Дітей треба прививати к любви к животным, мені кажется. Поэтому поки що у нас третій урок подряд животное. Зараз в мире треба більше робити добра, щоб більше любили животних, окруження і так далі. Художникам потрібно народитись? Зовсім ні. Цьому мистецтву можна навчитися. Головне, щоб було бажання брати в руки олівці та пензлики. І тоді можна розвити художнє бачення та почуття прекрасного. Учасники майстер-класу розповідають, їм дуже цікаво володівати новими навичками та створювати чудові малюнки. Мені подобається сьогоднішній майстер-клас. Класс, потому что мы рисуем тигра красивыми цветами. Мне сейчас очень нравится, очень красивые цвета, и мне нравится, как нам все рассказывают, показывают, какие фигуры, из каких фигур состоит тигр. Я родился в год тигра, я обязан его уметь малювать. І рад, що сьогодні ми малюємо тигра. Тигр – це дуже красиве животне. І мені дуже подобається його рисувати, тому що дуже виражені краски, дуже різні цвіти і дуже різні відтінки. Рисування мені подобається тим, тому що моя ціль – стати архітектором, і мені потрібно рисування для цього. Ну і тим більше рисування – це як спосіб показати свої емоції. Люблю тигра малювати, але не легко. Родився в год тигра, і я думаю, що мені цей рисунок принесе цю удачу. За допомогою пензелів, пар та поради досвідченої художниці, хлопці та дівчата за кілька годин перетворили свою чисті аркуші на яскраві малюнки, з яких дивились добрі та красиві тигри. Подорожі, подорожі, подорожі – це єдине, про що я можу думати зараз. І не лише ти. Нещодавно ми розповідали про пригоди скаутів під час зльоту «Поклик степу». І знову вони приїхали з цікавої мандрівки. Більше інформації – дивіться у сюжеті. Життя скаутів дуже насичене. Вони постійно мандрують і дізнаються про щось нове. А літні канікули – це завжди час для пригод та мандрівок. От і покровські скаути вирішили витратити літо з користю. Цього разу вони долучились до польової експедиційної програми «Історична скарбниця», а запросили їх запорізькі скаути. В этот раз мы получили приглашение от Запорожского скаутского клуба «Хуртечный остров» побывать в совместной экспедиции, полевой экспедиции, посвященной таким исследованию исторических
артефактов, которые находятся на Трахтенбергском полуострове. Отправились вот в совместную такую большую и, как оказалось, очень сложную и очень интересную. И не только в смысле какой-то исследовательской работы, но и в смысле организации походной своей жизни. У нас впервые так сложно было. И, во-первых, очень длительная экспедиция, целых 9 дней. Мы попали в тяжелые погодные условия. Через нас проходил грозовой фронт. Вот. Но, тем не менее, вот ребята выдержали все это, выдержали с достоинством. Мы побывали, значит, смотрите, это Черкасская область в районе Канева. И село Григоровка, Трахтенбергский полуостров. Это зона, которая осталась, сейчас это национальный заповедник, это очень хорошо, потому что места настолько действительно как сокровищница историческая, потому что там во все войны, которые проходили на нашей земле, на земле наших предков, все боролись за эту землю. Природа была изумительная, сосновый лес, Днепр очень красивый. Ну, особенно очень красивые восходы и закаты, солнце. Это поле, мы, грубо говоря, стояли в поле. Это были самые красивые виды, когда ты стоишь на горе, а впереди тебя очень большой лес, в который ты ходишь по дрова. Ты как попал в какое-то древнее село, а не в 21 век. Было очень красиво там. Были разные растения, мы из цветов делали веночки. Дві дні в експедиції були справжнім зануренням у минуле. Мандрівники дізнались про життя козаків та їх побут ще за часів реєстрового козацтва. А також отримали приклад того, як треба любити свою рідну землю. Экспедиция носила название «Историческая сокровищница». Но мы бы добавили к этому названию еще и «Духовная сокровищница», потому что мы познакомились там с людьми, которые не на словах, а на деле занимаются, вот, наверное, возрождением нашей страны, возрождением своей земли. А на примере быта, который мы увидели, казацкого быта, настоящего, такого не фольклорного, мы видели, как живут люди в глуши. И за те годы, которые они прожили, это из поколения в поколение, они вырос уже целый лес, посаженный их руками, выросли сады. И сейчас вот люди пользуются их плодами, их труда. И дети по-настоящему, подростки впервые по-настоящему познакомились с бытом казацким, не тут настоящим, от как і за дня в день приходиться жити тим людям. Скаути повинні вчитись виживати в будь-яких умовах. І хлопці та дівчата розуміють, саме в'єднання з природою їхня сила. Ходили по воду, мы ходили аж в село, дорога занимала минут 20. Брали мы ее с колодца, каждый день ходили по несколько раз. За дровами мы ходили в лес с двумя пилками, мы пилили деревья, связывали подручными материалами и относили бревна к нам в штаб. Кушать мы готовили по дежурству, каждый день дежурили костровой и две девочки на готовку. Девіз усіх скаутів – будь готовий. Постійно подорожуючи, вони не знають, які перепони зустрінуться на шляху. Проте кожен завжди готовий їх долати. Ще пак. А як же інакше з таким девізом? Коли почали розбивати лагеря, був дуже сильний вітер. Він дуже мішав ставити палатки, натягувати тенти, зривав їх. В перші дні була дуже дождлива погода. Этих нескольких трех дней была очень жаркая погода. Ну и когда уже собирались ехать домой, немного похолодало. Привелося також хлопцям і дівчатам покупатись в славетних водах Дніпра та його цілющих джерелах, вдихати аромати степових трав, боротися з могучими дніпровськими вітрами. А ще дуже запам'яталось святкування Івана Купала. На праздник Івана Купала був організован небольшое празднування –
на которые пришло все село. И также был небольшой сельский хор, который пел песни. Также под конец программы был купальский костер. Нам предложили принять участие, спеть в хоре. Ну и как бы нас выбрали, 4 человек. Там со мной произошло очень многое впервые. Наконец-то я походила на байдарке. Очень интересно было, но страшно. Также покаталась на лошади, поняла, что это очень такое искреннее умное животное. Поход, естественно. Мне очень понравилось, особенно ребята из Запорожья, потому что я со всеми познакомилась, завела новых друзей. И, ну, в целом мне понравилось жить в палатке в таких походных условиях. А ще скаути мали змогу відчути себе археологами. На берегах Дніпра вони знаходили беламніти – старовинні скам'янілості. По воді ми ходили, збирали беламніти. Беламніти – це окам'янілі, як молюски, так. Там они были разных размеров, были острые, ну, разные, большие, маленькие. Из этих беремнитов можно делать всякие украшения. Я из маленьких беремнитов сделала себе сережки. Ці сережки завжди нагадуватимуть Лізі про мандрівку. Та й інші скаути такі пригоди теж не забудуть. Подорож подарувала їм не лише яскраві емоції, але й багатий досвід. А тобі подобаються танці? Так, я просто обожнюю танці. А який танець тобі подобається найбільше? Мені подобаються різні стилі, але зараз мене цікавить шафл. Ніколи не чула про такий. Розкажи більше. Добре, давайте подивимося наступний сюжет, і ти все дізнаєшся. На сучасному просторі хореографічного мистецтва є багато різновидів танців. І один із найпопулярніших на сьогоднішній день – це шафл. Зараз він відомий в усьому світі, а з'явився цей вид танцю в далеких 80-х роках в Австралії на андеграунд-сцені в місті Мельбурн. Цей танець почали популяризувати діджеї та тусовники з інших країн. Вони опановували шафл не для конкуренції, а для себе, для задоволення і самовираження. При навчанні акцент робився на тому, щоб у кожного танцюриста був свій індивідуальний і неповторний стиль. Це швидкі типові для джазу танцювальні рухи. Основа шафла називається «Running Man», що в перекладі з англійської означає «людина, яка біжить». Вона складається з комбінації двох рухів, що має назву «шафлінг», тобто ковзання ніг по підлозі. Для виконання цього танцю потрібне рівне покриття та трохи терпіння. Деякі танцюристи раніше сипали тальк на сцену, щоб було легше ковзати ногами під час виконання цього танцю. До речі, деякі виконавці так продовжують робити і сьогодні. З появою Ютуба шафлерів об'єднує інтернет. Там вони публікують свої відео з танцями та навчанням. На жаль, у нашому місті немає такої школи, яка б навчила цьому виду танців. Але це не привід засмучуватися. Потрібно знайти відео-уроки і можна починати. Можу сказати з особистого досвіду, це не складно. Потрібно трішечки терпіння і все вийде. А далі ми поговоримо про тварин, до яких просто неможливо ставитися байдуже. Серед усіх тварин нашої планети шиншили можуть сміливо позмагатися за звання наймиліших. Пухнасті гризуни вдома – це 100% радість щодня. Дивіться і переконайтесь! Шиншили – невеличкі пухнасті тваринки, батьківщина яких – Південна Америка. Їхнє природне середовище – гірська місцевість на висоті до 5000 метрів над рівнем моря. За межами існування про шиншил довгий час нічого не було відомо. Дізналася про цих звірків лише після того, як почалася колонізація індіанських племен.
У наш час шиншили з Південної Америки дуже часто стають домашніми тваринками в звичайних квартирах. У Марусі, наприклад, живуть дві шиншили – Білка і Мася. Порода біла альбіностична і чорний бархат. А чим вони тобі сподобались? Вони дуже милі, м'ягенькі. З ними дуже прикольно обніматися. Вони дуже швидко бігають і дуже високо пригають. Коли ми їх випускаємо, вони більше часу бігають. Іноді вони замирають на одному місці. Десь на пару секунд. Їх дуже складно поймати. Коли-то одним прекрасним вечором ми їх випустили. Когда мы их ловили, они не хотели идти в клетку. И поэтому мы пошли спать, а шиншилы у нас бегали всю ночь. И очень громко. Вони дійсно дуже активні звірки. Просто обожнюють бігати, стрибати та досліджуватися навколишнє середовище. І взагалі можуть бути непередбачуваними. Саме тому Маруся не дуже часто випускає їх з клітки. І щоб Білка і Майся не засумували в своєму будиночку, його треба правильно облаштувати. А які їм умови потрібні для життя? У них повинна бути висока клітка і полочки. А для чого вони їм потрібні? Для того, щоб пригати. А ще що потрібно для життя? Корм, вода. Їм потрібно купатися в піску, тому що в воді вони довго висихають. В природі вони купаються в вулканічній пилі. Так як в домашніх условиях немає вулканічної пилі, вони купаються в піску. А як за ними потрібно доглядати? Їх потрібно два рази на день кормити і міняти воду. А чим ти їх годуєш? Вони гризуни і вони їдять палочки. Сухі цвіти, зерно, їм можна давати сухофрукти. Майся і Білка різні не лише за забарвленням, але і за характером. Кожен з них має свої особливості. Майся більш спокійний, а Білка дуже активна і не дається в руки. А як вони люблять проводити час? Шиншили – ночні животні. Днем вони сплять, а ночі вони більш активні, пригають по полочкам. Гарна шерсть – це показник здоров'я тварини та правильного догляду за нею. Цікавий факт, що шерсть шиншили є найщільнішою на землі, і саме тому в ній не живуть паразити. Тримати вдома шиншил – це добра справа, адже ці звірки через своє хутро знаходяться на межі зникнення. Ну ось і все. Час нашої програми сплинув так швидко. Пам'ятайте, що літо проходить непомітно. Тож ловіть моменти і насолоджуйтесь ними. Ну, ми і надалі будемо радувати вас різними цікавинками. До нових зустрічей!